ці старі і старі будинки. Мужні атланти стоять, підставляючи руки, аби стримати дім. У Тернополі відбулася культурна мобілізація. Це благодійний концерт, під час якого поети, музиканти та військові збирали гроші на дрони для 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Захід організував телеоператор та музикант, а зараз військовий цієї бригади Микола Шпаковський. Ми зараз на гарячому, власне, такому напрямку, на Покровському напрямку. І ці дрони необхідні для того, щоб рятувати життя наших хлопців, а також давати відсіч ворогу. Я вирішив під час відпустки зібрати друзів і також наголосити на тому, що війна триває, збори необхідні. Під час культурної мобілізації виступили гурти «Хвилі» та «Шафа шамана» з авторськими піснями Миколи Шпаковського. Свої вірші читали тернопільські поети Юрій Завадський, Богдан Буденчук, Олена Лайко, Зоряна Биндас, Роман Воробйов. Вірші зі своєї дебютної збірки «Діалоги тіней» прочитав поет Тарас Бурак. Дуже приємно, що Микола запросив, а кілька віршів, я думаю, не завадять публіці. Мусимо якось працювати тут на те, щоб допомагати тим хлопцям, які захищають нас. Я пишу книжки, але здебільшого працюю з дітьми останнім часом, але поезію я 10 років не писала взагалі. І тут мені Микола, коли запропонував, я подумала, що це якраз гарний привід повернутися, тому я тут. Під час заходу відбувся аукціон, на якому продали розфарбовані лоти Богдана Буденчука. Тубус, гільза та ящик від набоїв вартістю 1000 гривень кожен. Я намалював на гільзі 105-го калібру шеврон, бо це є символ бригади, підрозділу, якому служить мій близький друг Микола Шпаковський. Загалом виконано в техніці акрилу намальовано, так і вже не перший раз картини з 2022 року почав малювати. Картини є на аукціон. Передані були в Британію, Бельгію, Польщу, США, Німеччину і інші країни. На захід прийшла тернополянка Ольга Федак. Прийшла підтримати нашого друга, його бригаду. І дуже шкода, що не так багато людей, як ми б хотіли. Надіємося, що все буде добре і люди все-таки ще будуть підтримувати поза концертом. Під час концерту вдалося зібрати майже 24 тисячі гривень, повідомив Микола Шпаковський. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.